Зараз Авдіївський плацдарм, якщо поглянути на карту, він таки охоплений такими двома клішнями з півночі і з півдня, там відстань між цими ділянками десь до 8-10 кілометрів, в залежності від того, як міряти. І там пройшли з 10 жовтня декілька там ворожих масових атак. Вони були відбиті, ворог зазнав значних втрат. А от що зараз там відбувається? Тому що от вчорашній день, за підсумками Генштабу, начебто динаміка бойових дій і в Авдіївці, і в Мар'їнці дещо зменшилась. А як воно виглядає ситуація вашими очима? Ну, моїми очима виглядає, що динаміка в нас не зменшується, кількість бойових зіткнень достатньо висока, продовжуються завдавати авіаудари по самій Авдіївці, по навколишніх селах, по позиціях сил оборони. Тому так сказати, що вже кардинально зменшилась бойова активність ворога, я не можу сказати, і в принципі це десь не відповідає тому, що відбувається. Тобто ворог постійно намагається штурмувати, ворог постійно шукає якісь слабкі місця, накопичує сили, резерви, намагається як з півдня, так і з півночі просуватися. Те інше питання, те, що це йому не вдається, ну це так, але знову ж таки бажання вийти на залізну дорогу в районі Степного Бердичі чи вийти на північне або сєвірне з півдня, це абсолютно не зменшує в нього цього бажання і не зменшує задіяних сил. Навпаки, десь ми так спостерігаємо, що цих сил акумулюється, немала кількість в Донецьку самому. Інше питання, що вони, можливо, зазнавши такого колосального фіаско на Авдіївському напрямку і досягнувши всього-навсього там якихось розширення певних сірих зон, не закріпившись на Тевіконі, лише зробивши його сірою зоною, тобто вони можуть відмовитись від цієї ідеї і всі ці резерви можливо перекинути на інший напрямок, і там такі як Мар'їнський чи Вугледарський. Це, звичайно, ворог може зробити, але поки що так, ми не спостерігаємо якогось політичного, стратегічного чи тактичного рішення перестати оточувати Авдіївку. Мабуть, вони там міряють Штангельциркулем, чим вони міряють, що цей кліщі звужується, значить вони там досягають успіху. Ну, навіть отаке візуальне звуження, воно не відповідає певним реаліям на фронті. Пане Максиме, що зараз відбувається з логістикою там і самої Авдіївки, і наших військових? Оце якраз шлях через Орлівку, він єдиний? Чи насправді є багато шляхів, які дозволяють без перешкод, або, скажімо так, з перешкодами, але достатньо ефективно забезпечувати наші підрозділи всім необхідним? Ну, по-перше, шлях через Орлівку, він і був єдиний, це єдиний асфальтований шлях, який там вів саму Авдіївку, так? Тобто є польові дороги, якими можна там добиратися. Два шляхи, які там є через Бердичі і через Уманське, вони теж асфальтовані, але вони всі сходяться в Орлівці. Тобто цей шлях був один. Єдине, що, звичайно, користувалися степними дорогами, які зараз, в принципі, обмежені, тому що достатньо щільний вогонь відбувається, ворога, а вогонь, тому, відповідно, зараз дійсно такий один. Але це не зменшує забезпечення, це не зменшує якусь логістику. Все одно певна допомога заїжджає і в місцевому населенні, і військовим, і так само логістика в тому, що ми потребуємо, це саме в першу чергу дрони, вона відбувається, дрони прибувають в Авдіївку, дрони прибувають до сил оборони, до тих бригад, до різних, які обороняють Авдіївку, дрони прибувають, це означає, що логістика працює, якби ворог не намагався зменшити її протяжність чи зовсім там її знешкодити. Але логістика працює. Пане Максиме, а що зараз відбувається з погодою? Тому що я чув певні такі припущення, які, напевно, більш зрозуміли місцевим, що якщо там пойдуть дощі там через
тиждень через два, то, власне, всі ґрунтові дороги, вся земля там перетворюється, умовно кажучи, там на такий, ну, на кшталт рідкого бетону, де, власне, надзвичайно буде складно там противнику просуватися. Що буде відбуватися, якщо дійсно підуть дощі? Так, дощі трохи були, зараз знову сонячна погода, і дійсно специфіка Донецької землі така, що все правильно, вона стає як рідкий бетон, який цепляється, якщо ти піхотинець, цепляється тобі на ноги, і в тебе на ногах такі грузила по кілограм 10, і ти нормально йти не можеш, не то, що там бігти в атаку чи штурмувати. І так само з технікою вона буде дуже серйозно в'язнути, і до наступання холодів, серйозних морозів, в принципі, я не бачу якихось можливостей у ворога атакувати. Тому цей дощ, він буде мати два таких значення. Перше, що він переріже всі можливі польові дороги нам, і залишиться тоді один асфальтований. Ну, він і зараз є один асфальтований, і він основний, і в принципі він виконує свою функцію. Тому сили оборони не так постраждають, як окупаційні війська Московії. А от їм в зв'язку з дощами їхній наступальний весь потенціал, він закінчиться, тому що ні піхота не зможе їх нормально пересуватися, ні техніка будь-яка, чи це танки, чи це БМП, чи це будь-яка інша там мотилиги, чи що-небудь, вони просто будуть в'язнути, як ви виразилися, в цьому рідкому бетоні, і це буде ставати просто навіть нерухомими, а статичними цілями для української артилерії, для операторів дронів камікадзе. А от яка зараз ситуація з артилерією, тому що ти там читав російські ворожі пабліки, де російські воєнкори бідкуються через те, що українська артилерія, дрони працюють настільки ефективно, що їхня жива сила, яка там переправляється на Авдіївський напрямок, там 70% цієї живої сили гине ще до того, як вони там наблизяться до наших фортифікаційних укріплень. Що відбувається з роботою артилерії? Давайте по дронах камікадзе, дійсно ефективно, всі ці, майже багато цих відео, які зараз показуються і у вас на каналі, і на багатьох інших, в ютубах і так далі, це в більшості випадків робота дронів камікадзе, ударних дронів. Щодо арти, як нам нашої арти, вона теж діє, ми бачимо, що коригується вона, знову ж таки, безпілотниками коригується арта, і ефективність арти достатньо висока, як проти піхоти їхньої, так і проти їхніх важкої техніки. Відповідно, арта працює, ми бачимо це по кількості втрат і ліквідованих окупантів. Щодо дронів, ще раз повторюся, вони працюють, вони діють, але поки що дуже важко досягнути паритету з московитами. В московитів теж величезна кількість дронів, вони теж працюють їхні і ланцети, і орлани, і такі самі дрони камікадзе, тому на таких гарячих ділянках фронту, там як Авдіївкою, і Бахмут, і так само Запорізький, дрони камікадзе – це розходний матеріал, і їх треба величезна кількість щодня, їх треба сотні щодня. Тому, маючи оцей ресурс дронів камікадзе, сили оборони можуть забезпечувати число знищених москаликів. Тобто ви самі бачите, що Генштаб друкує і показує постійно цифри оновлює. Це все завдяки роботи арти, як ви зауважили, і оператори дронів камікадзе в більшої частині. Пане Максиме, поясніть мені наостанок, от значення цієї Ясинувацької транспортної розв'язки, яка там починається впритул за Авдіївкою, тому що там є припущення, що ворог намагається, можливо, ще убезпечити цей транспортний вузол. А чи цей транспортний вузол використовується, якщо так, то в яких цілях?
Ви знаєте, я чесно кажучи, тут з 15-го року і дуже рідко бачив, щоб цю розв'язку там сильно використовували, тому що вона не добудована, це раз. Два, там постійно були в них позиції, облаштовані в ОПИ, можливо, в ОПИ, і вони більше її використовували так, як, допустимо, колись наші війська використовували Республіку Мост біля Пісків. Тобто більш фортифікаційна. Але все-таки це розв'язка, і дороги, якої ведуть на Донець, в Горловку, Константинівку, ну і саму Ясиновату. Але щоб так вона використовувалася як транспортний вузол, щоб туди їздили місцеві, я, чесно кажучи, такої інформації не мав і якось за цим не спостерігав. Пане Максиме, дуже дякую за ці пояснення, за вашу службу, за вашу роботу. І нашим глядачам нагадаю, що в ефірі «Клан Еспресо» був Максим Морозов, майор МВС, офіцер Легіону «Свобода».